Томас Стернс Еліот. Ранок біля вікна. Вони гуркотять тарілками, сніданок готуючи, в кухнях підвальних, уздовж вичуваних тротуарів. Зрозумілі мені душі смутні покоївок, що приросли без надії за ворітьми. Коричневі хвилі туману набігають на мене, круговоротом облич на дні вулиці, зриваючи з перехожого грязю забризканого, безпричинну усмішку, що висне в повітрі, і щезає над низкою дахів.